Запорізька область, 5400 осіб подали свої заявки, зареєстровані, але ще декілька сотень перебувають на доопрацюванні документів. Тобто це ті особи з документами, яких були проблеми. До 15 квітня включно всі ті, кому відмовлено в реєстрації і відправлено документи на доопрацювання, мають право внести зміни, виправити помилки і бути зареєстрованими. Основна сесія стартує в травні, також не без особливості. Тобто в травневих сесіях беруть участь випускники минулих років, в червні підключаються випускники шкіл. Якщо масований нічний обстріл і учасники не в змозі наступного дня складати тест, то це є поважною причиною для переносу тестування на додаткову сесію для Запорізької області.